Нічні розмови. Зеленський та Байден укотре поговорили телефоном. На порядку денному ситуація на сході та кордонах України. Які результати? Готель у вогні. Під Києвом спалахнула 4-поверхова будівля. Чому зайнялося і чи є постраждалі? П'яна ДТП. У Рівному помічник колишнього депутата на смерть збив військовослужбовця. Скільки проміли виявили у крові та що загрожує гореводію? Бустер для всіх охочих. В уряді планують офіційно дозволити третю дозу вакцини проти ковіду. Коли можна йти на укол і скільки буде дійсний ковід-сертифікат? За межами Єврозони. Британія рік як вийшла із ЄС. Чого вдалася країна після наслідків Брекзиту? І чи не шкодують британці про свій вибір? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю. Джо Байден зателефонував Володимиру Зеленському. Сталося це напередодні пізно ввечері. І це вже друга розмова американського та українського президентів за останній місяць. Передували їй, як і минулого разу, перемови Байдена з Путіним. На порядку денному одне те саме питання – ситуація на українському кордоні та можлива ескалація з боку Росії. Як коментують результати розмови прес-служби обох президентів, Дмитро Нопченко проаналізував. Одразу після телефонних переговорів Байдена з Москвою журналісти почали розпитувати представників Білого Дому. Мовляв, а з Києвом коли буде розмова? Ви ж на всіх рівнях постійно повторюєте. Всі рішення щодо наших партнерів, тільки зважаючи на думку наших партнерів. І отже, після певної паузи Білий Дім призначив цей телефонний дзвінок. На вечір неділі 2 січня з Делаверу, де президент та перша леді проводили новорічні вихідні і куди вилетіли ще наприкінці минулого тижня, щоб не зустрічати свята в Білому Домі, а зробити це вдома. Через різницю в часі українській команді напередодні довелося затриматися на роботі до пізньої ночі. Адже сама розмова була попередньо призначена після 10-ї вечора за київським часом. Ну і зрештою повідомлення, що вона відбулася, прес-служба Білого Дому розіслала тільки о 5-й вечора за Вашингтоном, опівночі за Києвом. Ось воно, я процитую. Президент Байден дав чітко зрозуміти, що Сполучені Штати та їхні союзники і партнери дадуть рішучу відповідь, якщо Росія вторгнеться в Україну. Президент Байден наголосив на дотриманні Сполученими Штатами, їхніми союзниками і партнерами принципу «нічого про вас без вас». У прес-службі Білого Дому також повідомили, що Байден говорив з Зеленським про ті переговори з Росією, що стартують за тиждень. Нагадаю, вже 9-10 січня в Женеві відбудеться діалог з Москвою зі стратегічної стабільності, ну а далі переговори по лінії НАТО і ОБСЄ. Водночас у Києві заявляють, що серед тем цієї розмови були також спільні дії України, Америки та партнерів зі збереження миру в Європі і недопущення подальшої ескалації, реформи та деолігархізація. І ось як цей телефонний дзвінок коментує сьогодні американська преса. Авторитетна Washington Post називає це спробою погасити напруженість за допомогою телефонної дипломатії на тлі занепокоєння щодо військового вторгнення, яке і досі зростає, і прогнозує те, наскільки жорстко Сполучені Штати підтримують Україну, відіграє велику роль у внутрішній політиці США. Біль Жовта, Нью-Йорк Пост, цитує голову Конгресового комітету з розвідки Адама Шифа, який навіть заявив журналістам, що має побоювання, каже, навіть попри всі ці телефонні дзвінки, напад на Україну все ще можливий, хоча у Вашингтоні і немає повного розуміння щодо мотивів дій Росії. Дипломати, на відміну від конгресменів, оф-рекорд коментують ситуацію набагато стриманіше і оптимістичніше. Прогнозують, що переговори, які триватимуть весь січень, знімуть гостроту проблеми, а тим паче вірогідність ескалації. А щодо телефонної розмови з Києвом, то джерела обізнані з ситуацією кажуть так. З одного боку, позиції, які озвучив Зеленському Байден, вже не один раз називалися, а з іншого, вважають цей дзвінок знаком поваги і доброю дипломатичною практикою. Коли, на відміну від старих часів, коли рішення ухвалювалось спонтанно, Штати радяться з усіма зацікавленими сторонами перед тим, як, власне, і почати великі переговори. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». А поки лідери радилися про мир на сході України, противник обстрілював українські позиції на фронті. У хід йшли і важкі калібри. Як наслідок, поранення зазнав наш боєць. Він зараз у лікарні у тяжкому стані. Це вже не перший поранений український військовий у новому році. Наш Ігор Левно каже, для ворога свят немає. Його матеріал з передової, дивіться далі.
таке вже трапилось. І нам лише залишилося провести якісну евакуацію, але, на жаль, під час евакуації бійця не стало. Ось такі вони, реалії війни. Тоді як більшість українців зустрічали Новий рік, він загинув. Станіслав Богуславський, десантник, родом із Новомосковська, що на Дніпропетровщині. За кілька тижнів йому мало б виповнитися 24 роки, та ворожа куля обірвала життя солдата. Від солдата він дійшов до командира відділення. Також, ну, якби, вже хотіли його продвигати в дальнішій службі, тобто на головного сержанта взводу. А в перший день нового року у шпиталі помер 20-річний десантник із Житомирщини Ігор Тичина. 27 грудня його поранив ворожий снайпер. Тут взагалі не буває ні свят, ні вихідних, оскільки цілодобово йдеться чергування. Ми взагалі не можемо собі дозволити якось, ну, проводити час на власний розсуд. Авдіївська промзона – одна з найгарячіших ділянок фронту. Мертву тишу раз по раз розривають звуки пострілів і вибухів. Бійці кажуть, святковий настрій для мирної України, а тут не до веселощів. В окопах нас супроводжує Іван, 33 роки, захищає Україну від початку воєнних дій на Донбасі. Бої за Савур-Могилу, Дебальцеве, Авдіївська промзона. І це ще не весь перелік пекельних місць, де воював Іван. Хоча за фахом він фізик. Фактично я вчився вирощувати кристали для потреб електроніки. Спеціальність називається фізика конденсованого стану. Фактично по своїй спеціальності не знайшов необхідної роботи. А тут роботи в бійців вистачає. Максим за фахом психолог. Зізнається, на фронті нелегко. Тим паче, коли гинуть побратими. Та хлопець рішучий, не шкодує, що став на захист України. Хочу будувати військову кар'єру, вже повноцінно залучатися до участі в бойових діях, проявляти себе, боронити Україну. Утім, вояки завжди розчулюються, коли їх вітають діти. Армійці отримали листи від малечі і тут уже не стримують емоцій. Мій любий солдат, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні мирне небо і надію, що скоро все минеться. Я бажаю вам здоров'я і довгого життя. Дякую вам за все. Яна, другий клас. Я впевнений, що мої діти також будуть частиною цього майбутнього, а не будуть тікати з України в пошуках кращого життя. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. У Рівному п'яний помічник екс-депутата на смерть збив військового. Чоловік летів безлюдним центром міста на шаленій швидкості. Цинізму додає той факт, що сталося все на очах патрульних. І винуватець з місця аварії втік. Чи далеко заїхав, наші кореспонденти розкажуть. Про аварію в самісінькому центрі Рівного нагадує поховальний вінок і запалена лампадка. Напередодні, близько 3-ї години ночі, тут, прямо на очах патрульних, легковик зніс пішохода. Намагався перейти проїзну частину в невстановленому місці. Однак, згодом пішохід передумав, оскільки побачив службовий автомобіль і пройшов далі. В зустрічному напрямку рухався автомобіль «Ауді» на великій швидкості, який здійснив наїзд на даного громадянина. Водій не зупинився, ба більше додав газу, кажуть патрульні. Наздогнали горе-шофера у дворах за 1,5 кілометра від місця аварії. Той вдавав із себе пасажира. В автівці було двоє чоловіків. Пересів з водійського сидіння на заднє пасажирське сидіння і повідомляв, що він не керував транспортним засобом. Намагались до працівників поліції пред'являти якісь претензії. Він просто показував, казав, що він екс-депутат, помічник екс-депутата. Утім, у поліції з'ясували, із політикою на тепер водій не пов'язаний. Посвідчення помічника депутата протерміноване, а сам шофер п'яний. Алкотестер показав 2,10 проміли. Керманичем виявився 24-річний житель села Бармаки Рівненського району. І він, і пасажир поводили себе неадекватно, агресивно, тому до них були застосовані кайданки. Збитого пішохода з місця ДТП забрала швидка, але за кілька годин чоловік помер у лікарні. Вкрай важкому стані з політравмою, з пошкодженням, важка відкрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, гемоторакс, перелом кісток тазу, перелом стегна. Ну, травми такі
вкрай важкі, несумісні, в принципі, з життям. Як з'ясувалося, пізніше загинув військовослужбовець Артем Фурманчук, родом із Костополя. Йому було 27 років. 7 із них він служив в армії. У чоловіка залишилася дружина та 7-річна дитина. Тепер рідні загиблого бояться, що через свої, хай і колишні впливові зв'язки, Карманич уникне покарання. Щоб його посадили, щоб відповідно свої вчинки ми брата не повернемо, нам з могили його ніхто не, ну, не дістане. Той людині право сідати за машину 2,10 проміля і збивати людину. Водія затримали і повідомили про підозру. Завтра чоловікові мають обрати запобіжний захід. Прокуратура вимагатиме тримання під вартою. За смертельну ДТП кермувальнику загрожує до 10 років в'язниці. Анна Каменєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Рівне. Без жертв минулося сьогодні у Вишгороді, що під Києвом. Там з самого ранку загорівся 4-поверховий готель. Спалахнув дах, людей довелося евакуювати. Що могло спричинити пожежу? На місці події працював і наш кореспондент Василь Бугайчик. Від нього дізнаємося усі деталі. Чорні клуби диму, що видно за сотні метрів. Ранкова пожежа наполохала чи не весь Вишгородський район. Це відео зафільмували очевидці до приїзду рятувальників. Пожар розпространився, як ми бачимо, аж до криші. Жаль, звісно, жаль здання, жаль потрачених грошей, жаль людей, які там могли знаходитися. Зайнялося о 7-й ранку. В будівлі на той момент перебувало близько 20 людей. Майже всі вони спали, тож вибігли на вулицю, в чому були і без речей. Двох працівників готелю евакуювали рятувальники. У постраждалому будинку жив обслуговуючий персонал. Зараз люди звідти забирають уцілілі речі та переносять їх в готель. Тепер це буде їхня домівка на найближчий час. Із полум'ям боролися 40 рятувальників. Щоб його згасити, стягнули техніку з кількох районів. Приборкати вогонь вдалося тільки за 4 години. Складність гасіння полягала в тому, що цей будинок сходиться в притул до готелю «Вишеград», і тому це дуже важко було встановити техніку, торбину для того, щоб гасити пожежу. Попередньо загорілося через несправність електропроводки. Власник готелю запевняє, пожежна система в будівлі була справною, вогнегасники теж у робочому стані, а до пожежі, припускає, міг призвести людський чинник. Люди, знаєте, якби не дбали такі. Вночі спали, положили телефони на кровать. Вони десь загорілися. Побачили, почали тушити вогнегасники там. Були? Да, використали всі вогнегасники, там їх штук 10, наверное, було тих вогнегасників. Остаточну причину пожежі встановить експертиза. Результати мають оприлюднити найближчим часом. Василь Бугайчик, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Третя – бустерна і додаткова. Як тільки не називають чиновники, можливість вколоти ще одну дозу вакцини від ковіду. І хоча різниця в термінах є, по суті це можливість отримати більш стійкий імунітет, особливо, коли у світі вирують нові штами. І от українські чиновники вирішили, що треба дати право на третій укол усім охочим. Коли можна йти до центрів вакцинації, знає Олена Логінова. Третя бустерна доза для кожного українця. Уже в січні МОЗ може дозволити третє щеплення проти ковіду. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Тобто ревакцинацію зможе зробити кожен із нас. Для цього потрібно мати дві дози вакцини. І щоб від моменту введення останньої минуло півроку. Бустерна доза є рекомендацією ВООЗ. Обіцяють, що вона подовжить термін дії ковідного сертифікату. Попередньо йдеться про 270 днів. Такий підхід буде допомагати підтримувати належний рівень імунітету у людей. Буде можливо людям поїхати відпочивати чи з якоїсь певної потреби робочої перетнути кордон, а того вимагають, щоб була третя доза і введена вона через півроку, та бустерна доза. І це є можливо, оскільки в Україні є достатньо вакцин. Колоти бустер медикам і працівникам інтернатів почали з кінця грудня. І одночасно в МОЗ запровадили додаткову дозу, також третю, для людей з ослабленим імунітетом. І почалася плутанина. Додаткова доза не є бустерною і вона не вноситься в додаток «Дія». Якщо додаткова, то це будуть люди, які мають високий ризик розвитку тяжких захворювань. В першу чергу це хворі на ендокринні захворювання, діабет, це онкохворі, це люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, це інші люди, у яких формується імунодефіцитний стан.
Бустерне щеплення робитимуть вакцинами Moderna або Pfizer, кажуть у Мінохорони здоров'я. Причому не матиме значення, який препарат кололи до того, виняток лише для додаткових доз. Пацієнтам вводитимуть тільки ту вакцину, якою вони щеплювалися раніше. Що ж до статистики, то від початку вакцинальної кампанії щепилися понад 28 мільйонів українців. Із них повністю імунізовані майже половина. Додаткову дозу отримали 4 тисячі людей, а бустерну – понад 5 тисяч. За минулу добу зафіксовано 1800 нових інфікувань, померли 114 осіб, одужали понад 2,5 тисячі українців. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Українці, які щепилися двома дозами вакцини, продовжують отримувати свою 1000 гривень. За 3 тижні роботи є підтримка, відкрито понад 7 мільйонів віртуальних карток. Ними вже активно користуються. За підрахунками Міністерства цифрової трансформації, українці витратили 638 мільйонів гривень. Нагадаю, за 1000 можна купити книжки, квиток на поїзд чи у кіно, а ще придбати абонемент у спортзал. І вже цього місяця в дії з'явиться ще одна послуга. Люди старші за 60 років зможуть використати 1000 на ліки. Ні ядерній війні та гонці озброєнь. З такою спільною заявою виступили очільники 5 держав, що офіційно мають ядерний арсенал. Це США, Китай, Британія, Франція та Росія. У своїй заяві президенти наголошують, у ядерній війні не може бути переможців, тому її ніколи не можна розпочинати. Натомість ядерна зброя має служити виключно обороні, стримувати агресію та запобігати війні. Лідери країн підтвердили, що наразі їхній ядерний арсенал, цитую, не націлений одне на одного чи будь-яку іншу країну. Прощавай, мирний атоме. У новому році Німеччина вирішила закрити половину із 6 своїх атомних електростанцій. Із експлуатації вивели 3 реактори біля Гамбурга, Гановера та Мюнхена. Решта припинять роботу до кінця 2022-го. Як і чому німці відмовляються від атомної енергетики і скільки це коштує, розкаже Тетяна Логунова. Гунтремінген – невеличке містечко за 100 кілометрів від Мюнхена. У перші дні січня тут відзначали не лише початок нового року, а й завершення цілої епохи. У місті припинила роботу атомна станція, яка понад 60 років забезпечувала електроенергією всю Баварію. Наша атомна ера добігає кінця, але це не означає, що місту загрожує економічний занепад. Ми будемо жити, як і раніше, адже перейшли на відновлювані джерела енергії. До того ж, у місті є багато успішних фірм, які сплачують податки в бюджет. Без роботи не залишився жоден працівник АЕС. Увесь персонал тепер займатиметься демонтажем станції, що триватиме кілька десятиліть і коштуватиме державі щонайменше 1 мільярд євро. Люди, які виробляли безпечну електроенергію, тепер відповідатимуть за безпечний демонтаж. І я радий, що цим займатимуться саме вони. Адже співробітники станції дуже кваліфіковані і чудово знають об'єкт. Крім АЕС, у Гунтремінгені з експлуатації вивели ще 2 станції – у містечках Брокдорф та Гронде. Дискусія про необхідність відмови від атома в Німеччині почалася ще після Чорнобильської катастрофи. Утім, остаточне рішення ухвалили 11 років тому, після аварії на японській АЕС Фукусіма. Тоді уряд Ангели Меркель назвав дедлайн для закриття усіх атомних станцій країни – 2022 рік. Нині в Німеччині працюють 3 АЕС на півдні та сході країни. Утім, упродовж року закриють і їх. Реактори, які зупинять у поточному році, будуть останніми. Виведення їх із експлуатації стане символом повної відмови Німеччини від атомної енергетики. Електроенергію, що нині виробляють АЕС, німці компенсуватимуть за рахунок відновлювальних джерел. Йдеться насамперед про енергію вітру та сонця. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». А от в Україні про закриття атомних станцій навіть не йдеться, бо вони цієї зими рушійна сила нашої енергетики. Зараз у роботі 14 із 15 атомних енергоблоків. Усе через низькі запаси вугілля, бо саме на ньому працюють більшість вітчизняних ТЕЦ та ТЕС. Єдина можлива альтернатива для них – це газ, але і тут проблема. Зараз у наших газосховищах 13,5 мільярдів кубів газу. Цього, за словами експертів, має вистачити до кінця опалювального сезону, але
Це якщо аномальних морозів не буде. Можливо, кризу в енергетиці припускають і в опозиції. Наші конкуренти, скажімо так, в Європі, отримують газ по $300-400, а нашій промисловості його продають по 1500, то, звісно, це вже кризис. Це от рост цін, зниження конкурентоспособності наших підприємств, остановка їх, ліквідація робочих місць, ну, всі прелісті, які, в общем-то, породила этот энергетический кризис из-за бездарности сегодняшней власти. Майже добу вручну місцеві жителі та рятувальники латали стару греблю на Черкащині. У хід пішло все – і мішки з піском, і бетонні блоки. Прорвало, я нагадаю, в суботу, і на цю мить загрози підтоплення немає, кажуть у ДСНС. Але скільки ще витримає гідроспоруда – невідомо, адже в експлуатації вона не один десяток років. І підручними засобами тут не обійтися. Станіслав Кухарчук розкаже, чому. Ось так за допомогою мішків і бетонних блоків рятувальники та жителі села Маркізівка майже добу латали стару греблю. Надвечір 1 січня гідроспоруда здалася під натиском води. І одну із секцій греблі просто змило бурхливим потоком річки Золотоножка. Михайло разом із односельцями на ногах понад добу. Воно мішки, 50-60 кілограмів мішку глини. Як щуки так стрибають, і там сюди кидаємо. 100 мішків укинуло, ніяк би її. Тоді поставили блоки, біг-беги за блоками і мішками. Аж тоді тільки припинили. Греблю в Маркізівці на річці Золотоножка встановили ще наприкінці 60-х років минулого століття. Утворене нею водосховище площею 100 гектарів слугувало за резервуар технічної води для місцевого цукрового заводу. Підприємство вже давно не працює, тож і греблею ніхто не займається. Як вода повністю не знесла бетонну конструкцію, селяни просто дивуються. Людям вдалося тимчасово загатити діру у греблі. Лише завдяки цьому вдалося уникнути затоплення садиб і городів, констатують ОДСНС. Ми не ісключаємо можливості, що десь яку місцевість могло би і підтопити. На першочерговому етапі було вчасно зроблено попереджувальні заходи. На даний момент загрози підтопленню як садибам, так і городині немає. Тимчасова загата поки що стримує воду. Але греблю все одно потрібно ремонтувати, кажуть у Золотоніській райадміністрації. Щоправда, як це зробити, тут іще не знають. Гідротехнічна споруда не перебуває на балансі жодної інстанції. У нас в районі таких гребель багато, і вони дійсно є безхозними. Говорили, сьогодні збиралися в рамках комісії ТЕБ-ТНС, що це таке питання треба піднімати і на рівні області. І, можливо, дивитися, брати на баланс територіальним громадам ці греблі, щоб можна було виділяти кошти. У зв'язку із надзвичайною подією в планах районних чиновників найближчим часом перевірити і взяти на облік усі греблі в басейні річки Золотоножка. А от коли відремонтують Маркізівську, Верда поки що не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Схожа проблема і на Буковині. Там не витримала тимчасова переправа через річку Прут. Її збудували, поки зводять повноцінний міст. Утім, через стрімкий потік води насип не витримав. Автівки опинилися буквально по дах у воді. Витягали машини вже рятувальники. Зруйнована переправа була найкоротшим шляхом до Чернівців одразу для кількох сіл. Утім, у місцевій службі доріг кажуть, що переправу звели виключно для технічних потреб. І рухатися нею цивільним автомобілям не дозволяли. Суди, СБУ, містобудування та пенсії – такі плани роботи парламенту на 2022 рік. Їх окреслив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Йдеться про створення в Україні суду присяжних та мирових судів. Останні розглядатимуть незначні спори. А от Службі безпеки України хочуть суттєво урізати повноваження. Її пріоритетом має стати контррозвідка та боротьба з тероризмом. Візьметься і за пенсійну реформу, там створять іменні рахунки, запровадять накопичувальну систему та дозволять успадковувати пенсію. У планах зміни до Конституції це треба і для завершення реформи з децентралізації.
На цю реформу робили величезні ставки, але зрештою гра виявилася збитковою, принаймні для держави. Бо рік тому чиновники обіцяли, що найменше 8 мільярдів гривень в обмін на зелене світло для роботи казино, а в реальності ледь нашкребли 1,5 мільярда. Та й ті отримали завдяки продажу ліцензій, а не з податків. Чому система дає збій і чому чиновники прорахувалися? Підсумки легалізації грального бізнесу підбивали мої колеги. Казино є, профільний закон є, а грошей немає. Вже рівно рік, як в Україні, влада зробила ставку на азартний легалайз. Все заради прибутків у бюджет. Озвучували різні суми, навіть до 10 мільярдів гривень у прогнозах доходили. Говорили, що у нас будуть мільярди і мільярди, а на сьогодні єлі-єлі до 1 мільярда дотягують. Этот закон, скоріше всього, був розроблений тими, які сиділи на цих потоках незаконних. І сьогодні його полулегалізували. Бо більшість необхідних змін до інших законів так і не ухвалили. Зокрема, і до податкового кодексу. В результаті, приміром, зали гральних автоматів зараз мають сплатити до казни майже все, що заробили. Тоді як онлайн-казино не платять жодного додаткового податку. Тож тепер влада робить нову ставку. На новий податок хочуть брати з усіх однаково – по 10% з обігу, аби правила гри таки стали рівні для всіх. Верховна Рада, вочевидь, затягнула з прийняттям дуже важливого рішення – це внесення змін до податкового кодексу. І це означає те, що великі білі компанії, які є організаторами ігор в Європі, в Сполучених Штатах Америки, не хочуть заходити в Україну доти... Тут не буде врегульована ситуація з оподаткуванням грального бізнесу на цивілізованому рівні. Який же він, цей цивілізований рівень? І за якими правилами крутять рулетку в США? А тут в Америці гральний бум. Тривалий час казино були закриті через ковід, та щойно відчинилися, миттєво отримали шалені прибутки. Майже 14 мільярдів доларів лише за 3 місяці. Такого навіть до пандемії не було, і секрет простий. В казино тепер без маски не зайти, і, незважаючи на це, людей все одно багато. І якщо українці ковідну тисячу гроші від держави витрачали здебільшого на книжки, то американці, отримавши допомогу від держави, йшли з ними на біржу або сюди, в казино. Це так званий стимулус-чек на 1000 доларів. Легкі гроші. І люди з легким серцем ставили їх на червоне або чорне. А держава не проти, бо частина цих коштів повернулася в бюджет. Адже податки для казино в Штатах величезні. Для маленьких залів це 25% від прибутків, а великі казино мають віддати половину заробленого. І спробуй не сплатити хоча б цента. На кону ліцензія. Що цікаво, так само справно платять податки і самі американці з виграшу. 25% треба віддати в бюджет. І на відміну від казино, суворого контролю за гравцями майже немає. Тобто люди добровільно діляться з державою тим, що принесла фортуна. Взагалі-то пандемія відчутно вдарила по гральному бізнесу в Америці, тож місцеві новини тепер щодня показують, як конгресмени сперечаються, чи давати податкові пільги казино. Але щоб податки взагалі не платили, тут у Штатах таке нікому і на думку не спаде. В Україні зайти поглибше у податкову тінь – це просто особливості національного бізнесу. Навіть в Асоціації гральної індустрії це визнають. У мене є великі сумніви, що взагалі хоч один оператор в Україні платить податки, які спеціально передбачені для грального бізнесу податковим кодексом України. І ми збираємося, я думаю, що всі ми з'ясуємо це питання вже на початку наступного року. Я не маю на увазі ліцензійні платежі. Я маю на увазі, скільки податків заплатив гральний бізнес по результатам 2021 року. Контролювати це мали б за допомогою системи онлайн-моніторингу виграшів. Але за її створення ніхто навіть не брався. Азарту забракло. Дмитро Онопченко, Іван Пінчук, Павло Лисенко та Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». Довгі роки переговорів, неодноразові відтермінування і нарешті вихід із Євросоюзу, про який мріяли більшість британців. Минув рік, як Великобританія розпрощалася з ЄС і зажила самостійним життям, але окрім омріяної свободи отримала і низку проблем, передусім економічних, як то нестача робочих рук. Але є й здобутки. Що змінилося в країні за цей рік і що про історичне розлучення думають місцеві зараз? Ірина Іванова розкаже.
Ми повернули контроль над нашими законами і нашою долею, над кожною крапкою і кожним заголовком у законодавстві, так, щоб воно було довершеним і вільним. Так пафосно колишній мер Лондона Борис Джонсон, який на хвилі Брекзиту перекочував у крісло прем'єра, вітав підписання торговельної угоди з Євросоюзом. Однак красиві слова про свободу для пересічних британців обернулися дефіцитом товарів у супермаркетах та бензину на заправках. Це наслідок виходу з єдиного європейського ринку. Тепер вільній торгівлі заважає паперова робота, митні правила та податки. Факти очевидні. Робота прем'єра та його уряду деструктивна. Брекзит розділив країну. А мені подобається. Ми вільна нація, маємо самі ухвалювати рішення, і це мене тішить. Великій Британії бракує робочих рук. Найбільше не вистачає водіїв, м'ясників та працівників на сезонних роботах. Як наслідок, невеселі прогнози. У короткочасній перспективі економіка королівства втратить близько 4% у зростанні. Пандемія ковіду уповільнить його ще на 2%. Не колапс, як попереджали противники Брекзиту, але й не процвітання, яке віщували його прихильники. На референдумі 2016 року 52% британців проголосували за вихід королівства з Євросоюзу. Нещодавні опитування, проведені тижневиком Observer, показують, що ледь не половина з них розчаровані результатом. Сприяло цьому підвищення податків, на яке уряд був змушений піти. Під час Brexit-кампанії Борис Джонсон обіцяв, що після виходу з ЄС більше не доведеться платити за членство в цьому об'єднанні, а заощаджені кошти спрямують на підтримання системи охорони здоров'я. Натомість уряд переклав це зобов'язання на пересічних громадян. Єдине, що тішить британців – замок на кордоні. Brexit істотно скоротив міграцію. Європейці більше не можуть вільно відвідувати Велику Британію. Цього року набувають чинності нові бар'єри для торгівлі з Європою. Тож лише з часом можна буде підбити економічні підсумки цього грандіозного експерименту. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Вимагав повернути борг пістолетом. Стрілянина сталася поблизу одного з кафе в місті Курсунь-Шевченківський, що на Черкащині. Відео оприлюднили поліцейські. Спочатку троє чоловіків сиділи за столом, аж раптом один із них встав та вистрілив в іншого. Потім стрілок спокійно сів у таксі та поїхав. Потерпілого з пораненням ноги госпіталізували, а пізніше правоохоронці затримали і зловмисника. Під час обшуку знайшли в нього травматичний пістолет і набої. Стрілку загрожує до 7 років ув'язнення. Моторошна аварія в Білорусі. У Вітебській області туристичний автобус зіткнувся з легковиком. Травмувалися понад 40 пасажирів, всі вони громадяни Росії. Водій – місцевий житель. Загалом на місці. На відео з місця аварії видно, як речі пасажирів та уламки машин розкидано на десятки метрів по трасі. Серед постраждалих 6 людей у критичному стані. Причини аварії ще з'ясовують. Місце збуту вживаних авто. Саме так нині виглядає ситуація в Україні, бо у 2021 році українці перегнали рекордну кількість легкових авто. Майже 500 000 машин. І всі з-за кордону. І майже всі вживані. І тоді, як Європа робить усе, аби відмовитися від екологічно небезпечного транспорту, Україна лише думає, як наслідувати досвід Заходу. Тож наша Ірина Розова у Києві, а Олена Абрамович у Брюсселі вирішили порівняти державні підходи до екологічних стандартів та показати, як двигун авто впливає на довкілля. Давайте подивимось. На роботу, в інший кінець міста, додому або у справах. Без своєї улюбленої автівки Михайло нікуди. Можна сказати, похилого віку, як на автівку. Німці вже на таких автомобілях не їздять. Їй вже 15 років. Аби заощадити, чоловік пригнав авто з Європи. Вимог до майбутнього транспорту було небагато, тож старенький німецький бензиновий седан виявився по кишені і відповідав українським екологічним стандартам. У мене автомобіль євростандарту Євро 4, перед тим я пройшов сертифікацію і тоді вже поїхав на митницю, щоб прийти. Без цього сертифікату я би не розмитнив автомобіль.
Тим часом у Бельгії дизельні авто стандарту Євро-4 різко здешевшали на третину. Бо з 1 січня заїжджати у столицю на них заборонено. І останніми днями про це нагадують із усіх телеекранів країни. Згідно зі статистикою, це стосуватиметься 97 тисяч авто, які заїжджають у Брюссель. Це машини стандарту Євро-4. І вони останні, які не повинні були бути обладнані фільтрами, щоб запобігти викиду дрібних забруднень. Шкідливі викиди – головна причина такої заборони. Два роки тому в місті заборонили машини стандарту Євро-3. Побачили ефект – повітря стало чистішим на третину. І згідно з дослідженнями, дизельні авто стандарту Євро-4, хоч і налічують лише 12% транспорту в місті, забруднюють повітря в рази більше за інші. Їх заборона дозволить скоротити викиди твердих частинок майже наполовину, а високотоксичних оксидів азоту – на чверть. Стежитимуть за дотриманням нових правил камери спостереження. Камери скануватимуть номерні знаки машин, і ми одразу матимемо повну інформацію про авто і якість його двигуна. Система сама автоматично визначатиме, чи цій машині можна їздити містом, чи ні. Порушники отримуватимуть штраф 350 євро. Зніматимуть його не з 1 січня. Водіям відвели 3 місяці на адаптацію. І вже з квітня штрафуватимуть. І це не останні заплановані обмеження. До 2035 року Брюссель хоче відмовитися повністю від дизельних чи бензинових авто. Схожі цілі поставили і низка інших європейських столиць. Серед цих столиць і Київ. Заборонити дизельні та бензинові авто в нашому Мінінфраструктури запропонували ще влітку. Як пояснюють чиновники, нововведення стимулюватиме українців пересісти на електрокари. Відповідний законопроєкт вже оприлюднили на сайті відомства. Щоправда, до парламенту документ ще не надійшов. Може, хтось теж там побачив Теслу чи ще щось і вирішив, що скоро всі будуть на Тесла. В його ж уяві у нас всіх все суперово. Всі, кожна людина вже може собі купити Теслу. І якщо в Бельгії відмовитися від бензинових і дизельних двигунів планують до 35-го року, за задумом українського уряду новації мають запрацювати до 2030-го року. Якщо вони планують заборонити, то їм потрібно взагалі в Києві зупинити весь громадський транспорт, це маршрутки, тому що там екології взагалі ніякої, з труби вали чорний дим і... про якусь екологію говорити. Так само у нас «Жигулі» до сих пор їздять, там ніяких екологічних стандартів. Люди просто не зможуть дотриматися екологічних норм, тому що треба купляти Євро-6. Євро-6 у нас 20 тисяч євро, а 20 тисяч євро – це треба працювати 20 років, не їсти, не пити. Експерти ж впевнені, підвищення екологічних стандартів у Європі не мотивуватиме українців піти європейським шляхом і пересісти на екологічно безпечний транспорт, а лише збільшить наплив вживаних авто в Україну. Ірина Розова, Олена Абрамович, Василь Мінавчуков, Віталій Коваленко. Подробиці телеканал Інтер. Прапор Євросоюзу розсварив французів, а все тому, що влада вирішила повісити його під тріумфальною аркою, а національний триколор прибрати. Ба більше, Лувр і всі визначені місця підсвітили синьою ілюмінацією. Мотивація чиновників зрозуміла. Так хотіли прикрасити Париж на честь головування Франції у Євросоюзі, але опоненти влади заговорили про французьку ідентичність. Олена Абрамович продовжить. Тріумфальна арка, Лувр, Нотр-Дам, Де-Парі та низка інших визначних місць Франції 1 січня підсвітили в синій колір, а подекуди й вивісили євросоюзівські прапори. Таким чином французька влада вирішила відзначити початок піврічного головування у ЄС. Соцмережами розлетілися тисячі кадрів із найромантичнішого місця світу під Ейфелевою вежею у новорічну ніч в зірках Євросоюзу. Наміри за цими декораціями стоять цілком серйозні. Французький президент незадовго до початку головування окреслив низку завдань на найближчі півроку. І пришвидшити цифрову трансформацію Євросоюзу, і екологію поліпшити, і Шенген реформувати. Оскільки головують країни-члени Євросоюзу по черзі кожні 6 місяців, а їх там 27, то така нагода трапляється лише раз на 14 років.
Перша тема цього головування – більш суверенна Європа. Для мене найважливішим аспектом суверенної Європи є мати можливість тримати наші кордони під контролем. Ми ще раз у цьому переконалися протягом останніх кількох тижнів через кризи, що переважали на східних рубежах Європи, на литовському та латвійському кордонах з кінця літа, а потім і на польському. Проте підтвердження цих амбіцій таким засиллям європейської символіки оцінили не всі французькі політики. Лідерка ультраправих Марін Ле Пен обурила, що під тріумфальною аркою прапор Франції замінили на стяг ЄС. Вона назвала це провокацією. Замахом на французьку ідентичність такий крок здався телекоментатору та політику Еріку Земуру. Не сподобалась ініціатива навіть республіканцям. Головувати в Європі – так, стирати французьку ідентичність – ні. Я урочисто прошу Еммануеля Макрона відновити наш триколор поряд із європейським під тріумфальною аркою. Ми завдячуємо ним усім нашим бійцям, які пролили за нього свою кров. Прапор ЄС провисів під тріумфальною аркою менше, ніж 2 доби. У неділю по обіді його звідти прибрали. Ле Пен назвала це перемогою та у французькому уряді запевнили. Так і планувалося від самого початку. Мовляв, демонстрація прапора ЄС була тимчасовою. І кандидатом у президенти Франції не варто було робити такий галас навколо цього. Французький прапор не змінили. Виборча кампанія не є безкоштовною перепусткою для брехні та суперечок. Хай би там що, а скандал навколо прапора ЄС допоміг поінформувати пересічних французів про те, що їхня країна головуватиме в ЄС найближчі півроку. Бо нещодавнє опитування продемонструвало, менше ніж половина населення країни розуміє, в чому, власне, суть такого головування і коли саме воно відбувається. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Італії заарештували українського режисера Євгена Левренчука. Трапилося це ще 17 грудня. Приводом став запит від Росії на екстрадицію. Левренчук начебто кілька років тому в Росії скоїв фінансове кримінальне правопорушення. Зараз митець перебуває в італійському СІЗО, поки тамтешні правоохоронці перевіряють інформацію. На затримання відреагували в українському МЗС. Режисера відвідав консул. Йому надають усю необхідну допомогу, зазначили в дипломатичному відомстві. Витвори мистецтва із непотребу. Як це зробити, добре знає дніпрянин Сергій Власенко, бо останні 5 років він перетворює брухт на скульптури. І нині про талант чоловіка знають не лише у рідному місті, а й далеко за межами країни. Наша Олена Медалюк теж зацікавилася роботами майстра. Тож, як народжуються ідеї, як речі довкола допомагають втілювати їх у життя? Дивіться далі. Це гордість Сергія. 40 скульптур, що зроблені просто з брухту. Елемент задньої стінки – це салазки, печатні машинки. Для них чоловік виділив навіть окрему кімнату в будинку. Цьому мистецтву ніде не вчився. Ще 5 років тому працював то будівельником, то веб-дизайнером. Аж поки під руку не потрапило кілька гайок та дроти. І тоді зрозумів – стиль скреп-арт – це його. Показує свою першу і одну з останніх робіт. Різниця величезна. Вона дуже проста, в яких я використовував просто елемент замка, 2 шайби, гайку і обчищений прут, ну, електрод. І на даний момент от риба, яка вже використовувалась повністю без сварки, це стиль більше схож як стимпанк. Вона механічна, вона повністю зібрана механічно. Це були звичайні листи. Роботи майстра помітили і за кордоном уже в новому 22-му році. Фото його скрипки опублікують у китайському арт-календарі. Знаєте, зараз прыгати не буду, але сім'я бачила, як я прыгав. Для мене це то, що невміння моє продвигати мою продукцію в соцсетях, і мене замітили. Для мене це було, я не знаю, таке збудоражуюче чувство, не можу його просто передати. На створення скрипки чоловік витратив 2 місяці. Сам каркас скрипки – це 2 ножні автомобільних насоси, елемент печатної швейної машинки Зінгера, гриф і задня частина зроблена із салазок печатної машинки. А це його маленька майстерня. Сьогодні Сергій працює над створенням бобра. Саму сварити його займає 2-3 дні, це привезти його повністю, вичистити після сварки, або підкаструють, покрити лаком, то багато часу не займає.
А вот подобрать сами элементы так, чтобы это было и узнаваемо как изделие, чтобы это видели сначала птицу, а потом или рыбу, а потом уже видели, с чего оно это изготовлено. Вот самое сложное это подобрать. А підбирати матеріали для своїх скульптур чоловік їздить на блошині ринки і металобази. Часом приносить сусіди. Дома валялись, не надо. Потім покаже, що зробив. Сергій зізнається, більш популярні його скульптури за кордоном. Замовлення є із Канади, і США. Ціна роботи залежить від часу виготовлення та розміру. Якщо черепашка у мене робилась там неділю, а скульптура робилась там 2 місяці, от і стоїмость, різниця в стоїмості. Яка скульптура? Ну, скульптура така стоїть порядку 800 доларів. Утім, гроші для нього не головне, запевняє Сергій. Його мрія – зробити власну виставку скульптур із металу. Олена Медрюк, Ігор Лисковець, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.